Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Зловмисникам, які зі стріляниною напали на підприємця та пограбували його, обирають запобіжний захід. Подробиці резонансного злочину – далі у випуску. До святкування Дня військово-морських сил у Миколаєві пришвартувались 7 військових суден. В Очакові урочисто закрили одразу 2 всеукраїнські фестивалі аматорської творчості. Спогади про революцію гідності та емоції від війни на сході України. Концерт піаніста-екстреміста в Миколаєві. Жахлива дорожньо-транспортна пригода на Миколаївщині. Одна людина загинула, ще 2 отримали травми. Рух транспорту був повністю перекритий на 5 годин. Трагедія сталася о 4-й ранку поблизу села Мегія Первомайського району. Водій автомобіля КАМАЗ з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив бокове зіткнення з автомобілем «Сканія». Потім продовжив рухатись і зіткнувся ще з однією вантажівкою, після чого перевернувся. В результаті розсипалось зерно на проїжджу частину. Як наслідок, водій «Сканії» загинув, а обидва водії автомобіля «КамАЗ» травмовані. В районі місця скоєння ДТП було організовано реверсний рух для легкових автомобілів. І стали відомі подробиці зухвалого розбійного нападу в центрі Миколаєва. Надвечір п'ятниці 2 чоловіків стріляли у підприємця. Поранили його та відібрали майже 400 тисяч гривень. Перші коментарі про дії нападників та стан потерпілого – далі в сюжеті. Події на мову детективі розгорнулися близько 15 години. До магазину секонд-хенду одразу за потерпілим зайшли 2 чоловіків. Вони почали стрілянину з обріза рушниці і травматичного пістолета. Поранили підприємця та забрали його сумку, де було 275 тисяч гривень та 5 тисяч доларів США. Чоловік отримав непроникаюче поранення у живіт, а також у руку. Нині його життю нічого не загрожує. Після скоєння нападу зловмисники почали тікати. За збігом обставин біля місця події проходили пенсіонер, колишній співробітник правоохоронних органів, з діючими співробітниками оперативної служби. Вони почули ці вистріли та побачили, як з магазину вибігли 2 чоловіки в кашкетах доганяти злочинців. В одному із дворів одного злочинця, який був з травматичним пістолетом, нас догнали. Інший нападник зник, проте співробітники встигли помітити, у який з під'їздів багатоповерхівки він забіг. Після цього працівники карного розшуку разом із оперативниками Центрального відділу поліції, патрульними поліцейськими та представниками прокуратури області заблокували всі входи та виходи до будинку. Будинок був зразу заблокований, де приховували всі входи і виходи, щоб злочинець нікуди не зміг втекти. І почали встановлювати, в якій же квартирі він сховався. Приблизно хвилин через 20-30 встановили квартиру, був на поміч, прибув спецпідрозділ «Корт», і співробітники спецпідрозділу «Корт» штурмом війшли в квартиру. У квартирі правоохоронці знайшли обріз рушниці, патрони, одяг, сумку з документами та особистими речами, яку зловмисники вирвали у потерпілого. Нині перевіряють причетність до аналогічного нападу, що був здійснений тиждень тому. Якщо провину доведуть, то чоловікам загрожує позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Сьогодні в Миколаївський річковий вокзал війшли 7 суден 5-ї бригади надводних кораблів. Пришвартувались в місті розвідувальний корабель «Переяслав», рейдовий тральщик «Генічиськ» та катер прикордонної служби. До Миколаєва традиційно до святкування Дня ВМС України прибули військові кораблі. Вже завтра екіпажі братимуть участь в урочистостях. Військово-морським силам України виповнюється 25 років, тож містян та гостей запрошують долучитися до святкування ювілею. 2 липня у неділю відбуватимуться урочисті заходи. Концерт військових оркестрів, польова кухня, виставка військової техніки та озброєння, прогулянка на катері, а також включення святкової ілюмінації на кораблях і катерах. За моєю спиною знаходиться малий розвідувальний корабль «Переяслав», який виконує завдання з розвідки, звісно, перевезення особового складу і так далі.
ковше вокзалу, причального сектору вокзалу, буде знаходитися два артилерійських катера, 02 і 03, рейдовий тральщик «Геніческ» та катер прикордонної служби. Вірус Петя крокує світом. З Суфу Китаю – унікальна мозаїка, якій 2000 років, ювілей першого банкомату та спортивний марафон у Греції. Про це і не тільки у міжнародному огляді від наших колег з телекомпанії NTD. Після найбільшої за всю історію України кібератаки вірус Петя А почав поширюватися усім світом. Його вже зафіксували в країнах Європи, Азії та США. Вірус намагається вразити перш за все об'єкти великої інфраструктури. У вівторок через хакерську атаку в Україні перестала оновлюватися інформація про розклад рейсів на сайті аеропорту Бориспіль. У київському метрополітені неможливо було сплатити за проїзд безконтактними банківськими картками. Вірус атакував найбільші підприємства – Ощадбанк, Укрпошту і Нову пошту, Укрзалізницю, Укртелеком, низку ЗМІ і навіть комп'ютери Кабінету міністрів. Надії знайти живих після СУВу в китайській провінції Сичуань майже не залишилося. Трагедія сталася в суботу вранці в районі села Сіньмо повіту Маосянь. Величезною масою землі та каміння накрило приблизно 50 жител. До понеділка знайшли тіла 25 осіб. Понад 90 вважають зниклими безвісти. Майже стемніло. Я був удома. Я вийшов і став на відкритому місці. Перебував там годин 5. Дуже гуркотіло. Кіпрські археологи проводять розкопки унікальної давньої мозаїки. Її виявили ще в 1938 році за 20 кілометрів від Нікосії на території села Акакі. Однак роботи тут почалися лише кілька років тому. Учені оцінюють вік мозаїки приблизно у 2000 років. На ній зображено перегони на колісницях. Ті були дуже популярними в стародавній Греції та Римській імперії. Археологи кажуть, що така знахідка – велика рідкість. Найчастіше трапляються окремі зображення коня або колісниці, які брали участь у перегонах. Однак нам відомі поки що тільки 9 мозаїк зі сценами самих змагань. Отже, кіпрська мозаїка, що належить до епохи Римської імперії, стала 10-ю. Перший банкомат світу святкує 50-річчя. Він стоїть у Лондоні. На честь ювілею його покрили золотими пластинами. Поруч розстелили червону доріжку, а на стіні повісили пам'ятну табличку. Банкомат-ювіляр належить британському банку Баркліс. Винайшов апарат шотландець Джон Шепард Барон. Першим зняв тут готівку актор Реджі Варні. Цей перший банкомат, установлений банком Баркліс в Енфілді, був дуже схожим на сучасні, які ми знаємо і любимо. Єдина відмінність – клієнтам доводилося спочатку отримувати ваучери, а потім обмінювати їх на 10 банкнот по 1 фунту. 20 років минуло з дня виходу у світ першої книжки про маленького чарівника Гаррі Поттера. Однак ентузіазм шанувальників магічної історії не згасає. Гострі капелюхи, чарівні палички і летючі мітли давно стали їх невід'ємними атрибутами. На станції Кінгс-Крос у Лондоні в понеділок було особливо велелюдно біля таблички платформа 93/4. На платформі з таким незвичайним номером юний Гаррі сів у чарівний поїзд, який відвіз його до школи магії. Першу книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь» було опубліковано 26 червня 1997 року. Ажіотаж і в магазині «Гаррі Поттера», де продають сувенірну продукцію. Традиційний олімпійський марафон у 14-те пройшов у Греції. Майже 800 спортсменів з різних країн на світанку почали забіг біля підніжжя Олімпу. Попереду дистанція 44 кілометри. Марафонців чекає той самий шлях, який долали паломники в давнину. Вони піднімалися на Олімп, щоб поклонитися Зевсові та іншим богам. Згідно з давньогрецькою міфологією, ці боги жили на вершині священного Олімпу. Тому їх часто називали олімпійцями. Миколаївські рятувальники відпрацьовували дії з ліквідації умовної пожежі в пансіонаті для людей похилого віку. Чи вдалося їм не допустити поширення пожежі на площі 6 гектарів – дивіться далі.
Геріатричний пансіонат складається з двох одноповерхових та однієї двоповерхової будівлі. В закладі може одночасно знаходитись понад 150 людей. В установі люди похилого віку проживають, лікуються, харчуються, тож ризик виникнення пожежі на території закладу великий. За тактичним задумом, загоряння сталося на другому поверсі корпусу номер 1 в актовій залі. Як наслідок, приміщення були щільно задимлені. Уламками ГДЗС підрозділів Миколаївського міського гарнізону було евакуйовано 9 постраждалих та передано працівникам медичної служби. До навчань було залучено 10 одиниць основної та спеціальної техніки та 67 чоловік особового складу. Пожежі на об'єктах з масовим перебуванням людей можуть бути непередбачуваними, а гасіння – складним. Тому такі тренування дозволяють усім учасникам відпрацьовувати алгоритм дій і порядок взаємодії з представниками патрульної поліції та аварійних служб міста, які також були залучені на тактико-спеціальних навчаннях. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У парку «Перемога» стартував фестиваль «Майстерня міста». Активісти та волонтери визначили нові вектори розвитку зелених осередків Миколаєва. Ганна Григоренко вирішила долучитися до заходу самостійно. Разом з волонтерами слідкує за опитуванням. Дівчина впевнена, завдяки активній життєвій позиції можна змінити світ навколо себе на краще. Очень хочется, чтобы этот парк был посещаем, чтобы он был безопасен, чтобы люди хотели сюда приходить, чтобы здесь были какие-то интересные безопасные аттракционы. Головне завдання майстерні міста – обговорити питання благоустрою паркових зон та залучити якомога більше жителів до спільного продуктивного діалогу. Саме з цією метою організатори провели низку опитувань. Сьогодні кожен миколаївець має можливість висловити власні пропозиції стосовно благоустрою парку або скверу в місті та прикріпити їх на відповідне місце на карті. Особливу увагу учасники заходу приділили стратегіям розвитку парку Перемоги. Чиновники зазначили, вони ретельно працюють над новим проєктом та планують повністю профінансувати його із міського бюджету. После того, как мы все это обобщим, мы закажем соответствующие проекты реконструкции, закроем формальные моменты, как парк, как объект природоохранный, имеет определенные ограничения. Мы все это должны учесть, все эти формальности, и в итоге мы должны получить красивый и удобный для наших горожан парк. У обговоренні проєкту взяли участь як місцеві архітектори, так і запрошені гості з Одеси. Також у рамках заходу активісти організували виставку робіт фотографів. Тематика світлин – миколаївські та іноземні парки. Парков очень много в странах, вообще в городах есть, да? То есть это очень классное, интересное городское явление, да, и то пространство, где мы вроде бы общаемся с природой, но вроде бы и это искусственно создано, да, такое, то есть не лес, не дикий лес. Поэтому, естественно, парки надо благоустраивать, и мне кажется, сейчас основной тренд в городском развитии и в обустройстве парков в мире – это использование натуральных материалов. Фестиваль «Майстерня міста» триватиме 2 дні. Організатори запрошують усіх небайдужих долучитися до заходу та зробити свій внесок у розвиток Миколаєва. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Отримали підтвердження, що вища освіта є. Дипломи магістрів та бакалаврів випускників факультету іноземної філології вручили в Національному університеті імені Василя Сухомлинського. Аліна Солощенко з гордістю тримає диплом магістра. Позаду роки навчання, пошуків, роздумів, як краще використати отримані знання. Остаточний вибір зроблено. Працюватиме в одному з коледжів. Мабуть, викладачем. Про аспірантуру думала, але не на цей рік. Трошки відпочину, трошки попрацюємо. Цікаво працювати з дітьми, особливо старшими, з підлітками, тому що це вже майже дорослі діти, і до них вже зовсім інше потрібне ставлення. Поряд з дівчиною родина. Мати завжди підтримувала намагання доньки стати вчителем. Я дуже горжусь нею, що вона дійшла до такої перемоги, закінчила університет Сухомлинського. І в дальнішому я бажаю їй тільки щастя, успіху. Я сподіваюся, що і в цьому університеті, і за стінами цього університету. І думаю, що все буде добре. А в актовому залі університету триває вручення дипломів. На сцену виходять випускники, в яких в дипломах прописано з відзнакою. Документ про вищу освіту їм вручає голова облдержадміністрації Олексій Савченко. Він покладає на молодих спеціалістів особливі надії.
Ми їх чекаємо саме на державних посадах. Ми їх чекаємо, що вони приїдуть розбудовувати наші об'єднані територіальні громади. До речі, це децентралізація, яка сьогодні діє, проєкт, заініційований президентом. Він сьогодні дає свої поштовхи і надає можливість нам поєднати із села, в яких існує проблема. Сподівання не марні. За дипломами на сцену підіймались справжні фахівці. Їхні навчання вже давно не обмежуються лише стінами цього університету. Дуже пишалися нашими магістрантами, бо вони займалися 2 роки за новою програмою, розробленою спільно з європейськими університетами, зокрема Астинським університетом. Викладання у них відбувалося виключно англійською мовою, всі дисципліни. А незабаром, як очікує керівництво університету, на цю сцену будуть виходити представники нових спеціальностей. Це підготовка докторів філософії, бо саме на нашому університеті буде зосереджено створення клубу по підготовці докторів філософії. Так визначила Європейська комісія. Я хочу сказати, що наші студенти, наші аспіранти зможуть показати, що являє собою наша українська наука. Для сьогоднішніх нових магістрів і бакалаврів поки триває свято, а далі на них чекає улюблена робота. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївського військового госпіталю волонтери організували концерт для бійців, які нині там лікуються. Репертуар пісень підібрали різний, аби хлопцям було цікаво. Медперсонал госпіталю та й самі пацієнти таким гостям радіють. Кажуть, позитивні емоції допомагають у лікуванні та у подальшій реабілітації. Побажати хочеться всім миру, злагоди, добра. Ми заслуговуємо, щоб жити і процвітати, і жити у вільній державі і процвітала наша Україна. Перші на одній сцені для військових виступили ансамбль «Співаюче крило», миколаївські рокери та окремі військові виконавці. В нашій країні йде війна. И наши, как говорится, воины здесь лечатся, и это герои, которые защищают нашу страну, и поэтому как бы мы, музыканты, очень хотим своими талантами подарить им праздник. Користуючись нагодою, долучилися до концерту, тому що для нас це дуже важливо. Україна для нас понад усе, тому що ми військовослужбовці. І заспівати, подарувати гарний настрій лікарям та всьому офіцерському складу – це для нас є велика насолода. Організатори вирішили додати до свята магії. Під час концерту військовослужбовцям показували фокуси. Я думаю, що сьогодні ми принесемо і подаримо класне настроєння воєнним, врачам і взагалі всім людям, які знаходяться в цьому заведенні, тому що тут радості, як говориться, мало, більше болить щось у кого-то. Ну, сьогодні ми зробимо так, щоб вони забули хоча б на час, що таке боль. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Піаніст-екстреміст, який став відомий за часів Революції Гідності, зіграв концерт в Миколаєві. Захід влаштували в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького, але попри анонси, людей зібралось дуже мало. Богдан – піаніст, який запам'ятався українцям своєю грою на піаніно під час Євромайдану. У Миколаєві не вперше. До цього грав на площі Соборній у Каштановому сквері, тоді збирав аншлаги. Цього разу, крім композицій, хлопець привіз свої картини. Розповідає, що живопис в його житті останнім часом посідає чи не перше місце. Це арт-терапія дуже добра. Я не знав цього, коли починав малювати, я просто почав, бо мені щось треба було робити, щось з своєю головою робити. І дуже почував себе недобре, і сон був поганий, і нерви були розхитані. Почав малювати і зрозумів, що я кайфую від цього. Богдан самокритично ставиться до своєї творчості. Проте все ж один твір «Зима» називає найкращим з того, що йому вдалося створити. Написаний він взимку 15-го року під ворожими обстрілами в шахті Бутівка. Про цей твір, я не знаю, як це таке диво було. Він був написаний в тих умовах, яких не те, що музику не пишуть, а взагалі. Thank you.
Подорожуючи містами, піаніст в балаклаві ніколи не планує, що саме виконає під час концерту. Твори обирає інтуїтивно. А грає він музику Майдану та війни, адже сам учасник бойових дій. Сьогодні для миколаївців зіграв присвяту загиблому побратиму Тарасу, душа героя, весна, ранок після страшної ночі та прогулянка з тим, кого більше немає. Він присвячується всім, хто втратив близьку людину під час спочатку війни до сьогоднішнього дня. Це коли історія про те, як людина йде містом і згадує того, кого вона втратила. І спогади настільки яскраві, що їй здається, що на секунду або дві, що вона бачить цю людину, але її ніхто не може побачити, бо її більше немає. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Після тривалої перерви виставкової зали будинку художника знов віддали молодим художникам. Тут відкрито виставку членів молодіжного відділення спілки художників та випускників і студентів профільних вишів. Там побувала наша знімальна група. Гобелени, одяг пошитий з допомогою різних технік, ювелірні прикраси і, звичайно, картини. Понад 100 робіт розмістили в обох залах. Молодежи надо выражаться. Да? Они как бы теряют, выходя из институтов, из колледжа, они теряют среду. А без среды как бы нет развития. Да? То есть у них там была учебная среда, а творческой среды они не видели, не знают. Да? И мы как бы решили предоставить такую возможность. Можна ходити і видивляти щось нове і неординарне. Навіть художники з досвідом не залишились байдужими. Сейчас появились молодые, интересные. Вы нашли, что это много интересных работ, много таких опытных работ. Работ, которые как бы первые ощущения свои передают. Но во всех, вот мне так кажется, сквозит искренность. Тетяна Купцова 14 років очолювала молодіжне відділення Миколаївської організації спілки художників. На цій виставці її увагу привернула графіка. Молода художниця представила 6 своїх робіт. До експозиції потрапили усі. Кожна робота, ви знаєте, це як проживати якусь окрему історію. Вот, она там пропускается через себя, там что-то с этим было связано, какое-то там личное переживание. Вот, и поэтому хочется вот эти эмоции выплескиваются как бы, да, там на работу, поэтому очень трудно сказать, они все как мои дети. Анастасія зараз мешкає в Києві, тож виставила роботи, що були в Миколаєві. Кожна з них їй дорога по-своєму. Здесь представлены 4 мої роботи. Троє з них цвіти і один пейзаж моєго рідного краю. Це Грушівка Первомайського району, рядом з моєю родиною, город Первомайськ, Миколаївська область. Я очень рада, что принимаю участие в этой выставке. Очень благодарна за второе место в конкурсе. За свои работы молода художница отримала диплом другого ступеня в конкурсе, организованном Миколаївською обласною організацією спілки художників. А от перемогли роботи з деревини. Козак Мамай привертає увагу не тільки майстерністю, а й окремими деталями. До речі, всі роботи на виставці, вирізані з деревини, виконані жінками. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Урочисте закриття 2 всеукраїнських фестивалів аматорської творчості відбулось в Очакові. Артисти з усієї України протягом 10 днів змагались за першість та обмінювались досвідом. Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи вже багато років організовує подібні заходи. Мета – популяризувати та підтримати артистів-аматорів. Тому що на сьогодні саме в рамках децентралізації багато колективів з культури, у нас таке відношення іде, що колективи самі по собі залишаються, їх не хочуть фінансувати. І саме такі фестивалі, вони об'єднують цих людей, вони їх згуртовують. Всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва від Гіпаніса до Берисфена відбувається вже 22-й рік поспіль. Цього разу він об'єднав 31 дитячий, студентський, молодіжний та дорослий аматорські театральні колективи з 14 областей. Дуже приємно подивитися на те, що роблять наші колеги, тому що ми аматори, дуже нам не вистачає цього спілкування, цього, щоб можна було подивитися, що роблять інші, от показати себе. Тому це такий гарний привід поспілкуватися в такому колі однодумців. Ну і плюс бонус – море.
А всеукраїнському фестивалю гумору та сатири «Усмішки Глазового» 7 років змагалися 60 учасників з 13 областей. Критерії, наскільки виконавець вміє думати, наскільки творити слово, наскільки виконавець розуміє гумор, як там написано, наскільки правильно ставить акценти у вираженні думки. Володимиру Одосію 11 років, він з Вінниці. Вже друге приїздить на Миколаївщину, аби взяти участь у фестивалі «Усмішки Глазового». Хлопчик також є неодноразовим переможцем інших конкурсів читців. Я готувався десь 2 місяці, десь ще з квітня готувався, щоб приїхати сюди. Мені подобається це, по-перше, тим, що я люблю, щоб від моїх гуморисок сміялася публіка. Я люблю приносити людям сміх. Завершилося закриття фестивалів відкриттям наступного. Четвертий всеукраїнський конкурс пісенної творчості урочисто стартував на березі моря. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.